Площа у центрі Ковеля розквітає українським орнаментом. Бруківку на площі Героїв Майдану розмальовує директорка дитячої художньої школи Олена Цьомих з юними помічниками. Кажуть, українські візерунки стилізували під сучасність і кольорів обрали мінімум. Ковельчани підходять і не лише милуються роботою художників, але й вже почали робити світлини у такій патріотичній фотозоні.